Країну має захищати тільки людина, яка по-справжньому її любить. Війна вчить дуже швидко. Лягай, страна огромна, і не вставай ніколи. Там, де немає професійних військових, там є герої. І, звичайно, продовжувати, як кажуть, що після війни обов'язково буде революція. Рощук Володимир Анатолійович, позивний артист. Молодший лейтенант, командир 7-ї роти в 3-му батальйоні «Свобода». 35 років виповнилося на війні і проживаю в місті Київ. Давно? З 2005 року народився в Маріуполі, переїхав, вступив в театральний вуз Карпенко-Карого і з 5-го року живу в Києві. Маю диплом спеціаліста, актор театру і кіно. Капець. Музикант, дуже люблю готувати. Постійно думаю замутити якийсь бізнес з напрямку общепіта. Да, так що, я думаю, це моє хобі. Після війни переросте в щось більш глобальне. Я дуже на карантині полюбив, я вивчав прямо східну кухню, Азія, і кічері – це індійська кухня, це дал, ну це типу таджицький горох називається, от він з томатами робиться, і рис правильно підсмажується в спеціях, це мені здається кічері найсмачніше. Можна зробити гострою, можна зробити не гострою, але східна кухня і заключається в тому, щоб вона була гостра. Звичайно, в мене вдома кохана дружина, донька. Мене чекають, в мене таке бабське царство. Мама, племінниця з сестрою. Тобто, в мене домашня тваринка, Сюзанна, це кішка. Я її називаю французька проститутка. І фантастичний песик принц, це Акітаїно з фільму «Хатіка». Скучака, співака. Так, крутий. Вони дуже чекають. Звичайно, мені є до кого повертатися, тому що попереду багато планів з приводу збільшення роду Рощуків. Як часто готуєш вдома? Вдома, дивись, кулінарія і їжа. В мене це про любов. Все екзотичне готую вдома я. І якщо в мене є можливість, дружина готує дуже смачно. Але вона готує ну, якісь базові речі, щоб ми жили. Стандартні. А от саме балувати, щоб дівчата прям отримували якесь фантастичне задоволення, я перепрошую, оргазм в роті. Це про мене, я дуже люблю готувати, і це роблю я. На карантині? На карантині. Так, пацанів теж балую. Чим останнім? От зараз я все привіз, щоб приготувати їм справжній корейський рамен. Тобто він буде з свиним фаршем і з кунжутною, ну там смажений кунжут, в цьому є фішка. Він перемелюється і додається в кінці як ну, вишенька на торті. За місяці два до початку повномасштабної війни мені з театру особистості запропонували зіграти в п'єсі на основі реальних подій, які відбувалися зі свободівцями в Пісках. От, і я мав грати апостола. Два місяці ми готувалися до цього, хотіли зустрітися з вами, з дійовими персонажами цієї п'єси, щоб хоч трішки там взяти якийсь досвід, вашу психофізику. Так, зустрілися 23 лютого, пили текілу, спілкувалися, дзвонили Канаді, який співав пісні о другій ночі. От, роз'їхалися, і 24-го все почалось. І Вікусі каже, куди ти будеш їхати? Дзвони Марго, їдь на штаб. Тут є декілька аспектів. Перше, я і зараз, ну я не вважаю себе професійним військовим,
Я постійно вчусь, тому що це не моя основна професія, я в ній нічого не тямив, я не служив в армії. І... Більше азарту, енергії і бажання вбивати кацапів московитів, але я ніколи не хотів бути. Мабуть, більше мама хотіла, щоб я був військовим в якихось своїх мріях. Але постійно вчуся бути військовим. І це надголовне. І війна вчить дуже швидко. І нам є ще дуже багато чому вчитися. Для того, щоб стати професійними військовими, в хорошому сенсі слова. Тому ми всі йдемо до НАТО, і от туди є орієнтир. Комбат постійно, куди б ми не виїжджали, він постійно мене відмовляв і постійно казав: «Артист, це маргарин, я тебе не пускаю». І це було перед Броварами, це було перед Ірпенем. І це, звісно, було перед тим, як їхати до Нацгвардії. Нас пошикували біля штабу. Навіть є фотка. Це просто там обличчя, не передати словами. Коли саме я приймав рішення підписувати контракт з Нацгвардією. Але це був свідомий вчинок. Комбат відвів, сказав: «Я тобі останній раз кажу, не рекомендую тобі цього робити». Я пішов, перекурив, повертаюся і кажу: «Я прийняв рішення, якщо вийдете, то я йду з вами». Він сказав: «Це чоловічий вчинок, і за нього ти відповідаєш сам». Жодного разу я не пошкодував, що я тут, зі свободою. Для мене це честь. І не дивлячись на те, що ми є в складі Нацгвардії, я все одно постійно пишаюся тим, що я є доброволець. І що ми добровольці. Як на мене, дві речі на фронті, які звучать дуже гордо, це доброволець і піхота. Бо саме вони завжди вирішують хід війни. Скільки історій ми не читали, скільки військових книжок не читали. Ні артилерія, ні дрони, нічого. Вирішує реально піхота. І для мене на честь бути добровольцем в складі свободи. Ну, війна – це насправді от перша ідея, коли я прийшов і був в Ірпіні. Я сказав, що все, що знімалося про війну, це був повний шлак. Це абсолютно не романтична двіжуха. Це абсолютно страшна, вона мерзенна, вона про втрати, вона про страшний біль з одного боку, а з іншого боку вона... Як сказав колись Буданов, там, де немає професійних військових, там є герої. І от саме про героїзм людей, які прийшли з інших професій, з іншого життя, і саме через свої якісь надздібності вони стають героями. Тобто тут я зустрів справжніх друзів, тут я зустрів справжнє плече. Навіть ніколи не думав, що я буду знайомий з такими людьми, з якими я познайомився. І для мене то є велика честь. Я дуже пишаюсь тим, що я не знаходжуся наразі в своїй професії, не дивлячись на те, що військові мене постійно підстьобують, те, що «Ого, артист, які ти ролі будеш грати?» Ну, такі, знаєш, примітивніші. Але сенс в чому? Сенс в тому, я дуже пишаюся, що я наразі знаходжусь тут. Тому що... От в нашому підрозділі і безпосередньо в управлінні роти в нас команда, яка розуміє один одного з півслова. І ми навчилися воювати на своєму рівні. І я не знаю, що б я робив без них. Я думаю, було два саме... пекельних, які змінили мене повністю. Перший день був це 13 червня, коли я отримав поранення. І в цей день, я ніколи не забуду, ми з Бородою з самого раночку настрій чудовий, ми зробили танковий наступ, ну, керували, що там два танка виїжджають, розносять. І ми співали «Лягай, страна огромна, і не вставай ніколи». От. І ми підвели вуса з бородою і виставили світлину, підписали вуса наведені, що ще? Зброя теж. Вуса наведені, зброя теж.
І через півгодини почався ад просто. В цей день був вбитий кардан на моїх очах, і я отримав кульове поранення. А другий – це той, який зламав, це смерцема. Це мене зламало абсолютно. Я не міг спати, я 6 діб не спав, я постійно плакав, і для мене це був абсолютний шок. Я не вірив, що цього хлопчика, який мав фантастичну мужність, що з ним щось могло статися. Я був впевнений, що саме він після війни буде очолювати рухи по зміні України. Бо його абсолютно чиста свідомість мене мотивувала і давала надію на те, що в нас майбутнє буде. От, і безпосередньо весь його підрозділ таких самих хлопців. Оце, мабуть, 2 найстрашніші дні. І один, це було вже тут, під Бахмутом, 10 грудня, коли в нас була страшна рубілова. Ми понесли великих втрат. І він з одного боку був жахливим, а з іншого боку ми винесли з нього надпотужні уроки. І після цього ми реально стали тут на війні формуватися абсолютно іншим підрозділом. Бойовим, тим, який знає, що він тут робить, бо було багато нових. От. І я думаю, ми з цією задачею впоралися. Плани. Перше, я не вірю в те, що я зможу повернутися в професію в тому вигляді, в якому я був, бо я не впевнений, що я зможу з цими людьми взагалі спілкуватися, бо ми на різних планетах зараз знаходимося. Але, як кажу, після війни, після того, як ми переможемо, перше, що я хочу зробити, це спалити військовий квиток, а друге – впасти в чан з вином. От, і сидіти, поки воно не закінчиться. От, то є жарти, звичайно, але я дуже хочу подорожувати. Я просто хочу жити, бути людиною світу. Я хочу побувати скрізь. Я хочу жити в Таїланді, хочу жити в Америці, Гранд Каньйон, я хочу в Австралію, я хочу нарешті стати на серфінг, я хочу з гір кататися. Тобто я зрозумів, що ми настільки до війни обмежували себе грошима, якимись проблемами, які насправді взагалі не були проблемами. Ну, тобто ти тут розумієш, що це взагалі не є проблемою. Їх до того в тебе і не було. Бо головне, щоб близькі, рідні були здорові, а все інше було б тільки бажання. Проблем в нас немає. І хочу, звичайно, робити щось своє. Я відчуваю в собі сили, тим більше, що тут я знайшов багато однодумців, з якими я впевнений, що будь-що робити. І, звичайно, продовжувати, як кажуть, що після війни обов'язково буде революція. Ну, тобто, наша війна на тому, що ми переможемо, не закінчиться. Бо саме в Україні, як розмовляли з Бородюлькою, і він сказав дуже круту штуку. Каже, Україну має захищати тільки людина, яка по-справжньому її любить. І якщо цього немає, якщо ти не любиш Україну, то ти будеш до неї комерційно відноситися з якоюсь вигодою. А це повна фігня. І от для нас, як для людей, які люблять Україну, ми хочемо продовжувати змінювати її на краще. Тому що в неї потенціал, і наші пращури зробили стільки для того. Це і історія, це і мова, це і наша культура, для того, щоб її тільки збагачувати. Так мені здається. Можу розбити просто по напрямках. Бо до війни я займався прокачкою себе з точки зору підприємця. І з цього розрізу, мені здається, що найкраща книга «Найбагатша людина в Вавилоні».
що мені здається, що її треба просто в школі викладати, щоб люди розуміли, як взагалі зрушимо поводитися. Якщо казати про художню літературу, пана Смирни, «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Я з цією, я з монологом вступав в театральний університет, і мені здається, що в цьому і є взагалі філософія України. Не треба шукати чогось по сторонах. Ти тут є щасливий в найкращій країні світу. Ти багатий вже, тому не треба піняти. Ну і треба казати, що десь там краще. Як виявилося і все вскрилося, там набагато гірше. Що в Європі, а тим більше там, в кінцях світу взагалі.